Полісся сьогодні має шанс здобути історичну путівку до Єврокубків, може представляти Україну в лізі конференції у наступному сезоні. Але для цього неодмінно треба перемагати сьогодні чинного чемпіона України Донецький Шахтар і дивитися, що там у паралельних матчах. Але найголовніше завдання команди Сергія Шищенка сьогодні здобувати перемогу ось тут, на центральному міському стадіоні у Житомирі. Лосіна Траоре сьогодні у старті. Удар! Назарина пробиває перший удар в площину воріт. Орех Кудрик на місці. І ще один удар! Цього разу пробиває Марлон Гомес. Цього разу вже повз ворота бразилець підіймає руки до гори. Ми бачили, що Марлон Гомес має класно поставлений удар. Не вірте, запитайте у футболістів чорноморця, запитайте у Данила Баракути. Ну і ось тут достатньо щільно з одного боку. Назарина погано врізає передачу праворуч. Опрацьовує передачу його партнер, удар лівою ногою вище пробиває Георгій Гочелишвілі, 23-річний грузин. Момент! Зараз Кевін пробиває за меж штрафного майданчика. Кудрик вдруге в цьому матчі серйозно вступає у гру. Олег Кудрик, в тому числі вихованець Донецького Шахтаря. Футболіст, який два матчі зіграв за першу команду гірників. Нандукве, Лемкін. Не зміг нічого протиставити внизу, треба повертатися йому на свою позицію. Талес Коста, удар по воротах! М'яч торкається сітки, але з зовнішнього боку. Денис Твардовський, здається, все контролював, ну, але це такий перший момент, який ми можемо називати небезпечним для Полісся. Технічна робота Талеса Кости. І під акомпанемент вигуків Полісся, Полісся, місцева команда подає кутовий удар! По воротах Полісся забиває після корнера! Богдана Кушніренка вітають партнери. Твардовський дістає м'яч, але не зміг він вибити його, не зміг стати на шляху м'яча. І чи не другий, так, такий небезпечний по-справжньому момент зараз у Полісся. І після кутового команда Геннадія Буткевича забиває м'яч у ворота чинного чемпіона. Важко прочитати емоції на обличчі президента Полісся. Ну, Сергій Шищенко святкує. І ще раз повтор автоголу. Це перший м'яч. І Мустафаєв. Є простір на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? 2-0. Луйпер Ернандес забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні. Дев'ятий поєдинок венесуельського нападника в УПЛ. Твардовський зарадити не зміг і в цьому епізоді. Ну а Луйпер робить те, заради чого за нього сплатили кругленьку суму. Близько 1 мільйона доларів. Він забиває в дуже важливий момент і дуже ефектно. Атаку проводить зараз Полісся. Кінжальний випад, відзначаємо роботу Богдана Михайличенка. Тут провал у цій ситуації, провал у цій зоні. Ну і тут так само з Луїфером ми допрацювали. Тут у Назарини можуть бути теоретично запитання, як загалом команда перебудовувалася. Другий матч в українській прем'єр-лізі проводить Денис Твардовський. Попередній був тиждень тому. Удар знову після кутового. Цього разу ногою пробиває Сергій Чоботенко. Повз ворота м'яч летить. Але знову все завершується ударом. Лосіна Траоре в пошуках м'яча дуже низько опускається. Передача на Кевіна. Кевін! Чоботенка в спину, Чоботенка влучає, і потім Олег Кудрик виходить із воріт, м'яч до рук збирає. Щойно отримує Кевін простір, одразу прискорюється, розбирається. Тут трошки зараз він покрутив Шабанова. І подача від Педріньо в руки Олега Кудрика. Непогано зараз проходить передача Луїфер Ернандес. Він у чужому штрафному майданчику, дуже гострий кут. Проходить Луїфер зараз свого опонента. І ще один кутовий буде для Полісся. Ну, тут є, здається, підстави вважати, що в офсайді перебував Луїфер Ернандес в момент передачі на нього. Але все це ж ніяк не є виправданням для футболістів Донецького Шахтаря. У нас тим часом подача Назарини.
Луїфер Ернандес відпрацьовує у власному штрафному майданчику. Вже вдвох Танковський і Олександр Назаренко все ж таки вигризли м'яч у Мар'яна Шведа. Непогано зараз Талис Коста! Не забиває. Даруйте, це Денис Ндукве. Це Ндукве не забиває. Денис Ндукве мав суперкласний шанс. Як же він тут розібрався із Новатусом Мірошією, здається, взагалі не відчув ось цю руку з тих супротив танзанійця. Подача. Грає зараз Твардовський. Там падіння у штрафному майданчику. Твардовський і Кушніренко зійшлися. Тут граючи у м'яч, здається, голкіпер донецької команди так трохи зачепив футболіста Житомирського Полісся. Ну, здається, той досі залишається лежати на футбольному полі. Або ж чому ми чуємо цей свист? Так саме через це Кушніренко не підводиться. Залишає зараз непогане рішення було. Залишає м'яч для Назаренка. Ндукве в цій ситуації, розуміючи, що він перебував у положенні поза грою, чи перебував в офсайді Назаренко, це питання. Здається, обидва футболісти житомирської команди були поза грою. Новатус Міроші, припускає, може піти на лівий фланг. Небезпечний удар зі штрафного. Зараз Кудрик рятує свою команду. Назарина пробиває. Це удар в площину. Воріт перекидає класно стінку із чотирьох футболістів Полісся, із п'яти футболістів Полісся. Ну і Кудрик дістає цей м'яч кінчиками пальців. Назарина до воротарського майданчика віддає передачу. Випускає м'яч за меж футбольного поля. Саме про це зараз асистент арбітра сигналізує. Кочелишвілі на кількох широких кроках віддає передачу, і тут Сікан не забиває, але перед цим порушує правила. Влітає він у Олега Кудрика. Непереливки зараз голкіперу житомирського Полісся. Тут до кінця дограв цей епізод. Опустити м'яч зараз не вдається гірникам, а от Поліщукам це вдається. Фортюне свіжий, на свіжих ногах проти Лемкіна. Француз обігрує, віддає передачу, яку перериває своїм стрибком Новатус Міроші. Передача на Луїфера Ернандеса йшла від Ясіна Фортюне. Ну і тут він, бачимо, хорошу дистанційну швидкість показує. Треба дочекатися фінального свистка тут. Це вже стається. Полісся перемагає Донецький Шахтар із рахунком 2-0. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Шахтар».